Полтаві підвищили вартість на проїзд. Тепер у тролейбусі полтавцям доведеться платити за проїзд 6 гривень, а в автобусі – 8 гривень. Тарифи почнуть діяти з наступного дня після публікації рішення у газеті «Полтавський вісник», тобто у цю суботу. Упродовж 3 днів на Полтавщині, як і на більшості територій України, переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. У цей час заборонено розводити багаття у лісах, заїжджати автомобілем у ліс, а також полювати з використанням вогнепальної зброї чи спалювати сухостій. Напередодні в Кременчуці у перехожого виявили зброю. Правоохоронці отримали виклик від місцевих жителів про те, що між чоловіками виник конфлікт. Прибувши на місце події, в одного з чоловіків виявили ніж. У Полтавській області знайшли 7-річну дівчинку, яка пішла з дому, образившись на матір. Дівчинка прямувала до тітки, яка проживає за 10 кілометрів. На узбіччі дороги її побачив чоловік та відвіз до поліції. Поліціянти спробували з'ясувати у матері, чому так сталося, але мати перебувала у стані алкогольного сп'яніння, тому пояснити ситуацію не змогла. Наразі дівчинка проживає у своєї тітки.